Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтесь разом із нами, довіряєте нам. Доброго дня, мене звати Аліна Блохіна і рада представити вам гості цієї ефірної години. Це Єгор Фірсов, народний депутат України 7-го і 8-го скликань. Пане Єгоре, доброго дня. Вітаю вас. Власне, розпочинаємо ми із такого. Прокуратура Автономної Республіки Крим відкрила кримінальне провадження за фактом порушення порядку в'їзду до окупованого Криму громадянами Німеччини. Про це повідомляє прес-служба Прокуратури Автономної Республіки. Провадження відкрите за статтею 332 Кримінального кодексу України. У відомстві зазначили, що громадяни Німеччини прибули до Криму 3 лютого і планували провести зустрічі із представниками російської окупаційної влади, аби обговорити з ними шляхи налагодження контактів із німецькою стороною. За інформацією прокуратури, наразі перевіряються усі обставини цієї поїздки. Нагадаю, що раніше у російських ЗМІ з'явилася інформація про те, що 3 лютого делегація німецьких парламентаріїв з 3 регіональних парламентів Німеччини прибули до Криму із, цитую, офіційним візитом. В німецькому уряді цей візит засудили. Пане Єгоре, хотілося б, звичайно, ваш коментар почути з цього приводу. Як так сталося, що німецькі депутати поїхали на перемовини з російською окупаційною владою до анексованого півострова? Ну, я вам хочу сказати, що, на жаль, для нас 2018 рік Путін буде використовувати як рік такої максимальної легітимізації. По-перше, президентські вибори, які також він думає про те, що вони будуть визнані там в цьому світі, незважаючи на те, що ми знаємо вже переможця, знаємо результати, і Путін вже все знає, там все вже пораховано до голосування. І друга позиція – це такий світовий захід, чемпіонат світу з футболу. Я впевнений, що також працює велике лобі для залучення максимальної кількості чиновників і політиків різного рангу, що приїхали на цей захід і, так би мовити, Путіна легалізували. Чому? Тому що 14-15 рік, згадайте, в Росії в Путіна була вкрай тяжка ситуація з певною такою світовою визначеністю. Він був такою в ізоляції. Нам, до речі, Україні треба було тоді валати і кричати, щоб формувати таку антипутінську коаліцію, як колись вона діяла за часів Хусейна, коли Штати, Британія там об'єднувалися проти іракського диктатора. Ось, але той час було втрачено. Але ось, продовжуючи говорити про цю останню новину, про те, що так, звісно, будуть намагатись використовувати все лобі, усіх політиків світового і європейського рівня, екс-політиків, до речі, сюди буде входити і Саркозі, і його члени партії. Ну, ви знаєте, що Саркозі там і путінський режим, вони так чи інакше, добре комунікують. Ось, і постійно, тобто, насправді, ці заходи щодо того, що просто там люди, політики приїхали і проводили, зміст, не цікавить. Цікавить те, що вони просто туди приїздять з боку Європи, мають певний легальний статус, і для Путіна це, факт, дуже важливо. Добре, що тут і прокуратура Автономної Республіки Крим, там і певні наші органи на це реагують. Ось, це добре. Чому? Тому що ми на противагу також повинні робити певні дії. Але я ж кажу, стратегія зараз путінського режиму, вона така: максимально легалізувати себе приїздом будь-яких чиновників, зустрічі з ними на будь-яких рівнях, і так далі. От якраз щодо легітимізації, легалізації, власне, таких поїздок, знаєте, тут хотілося б згадати у цьому контексті так звану кремлівську доповідь. Власне, нагадаю нашим глядачам, що Міністерство фінансів Сполучених Штатів минулого тижня опублікувало доповідь щодо можливості запровадження нових санкцій проти російських олігархів та людей з близького оточення президента Російської Федерації Володимира Путіна. Власне, про це повідомляє The Washington Post. До списку потрапили 210 людей, 114 осіб із оточення президента Володимира Путіна і 96 олігархів. Проти них потенційно зможуть запровадити нові санкції. Власне, у списку, зокрема, наведені російські олігархи Олег Дерипаска, Роман Абрамович, Володимир Потанін, брати Аркадій та Борис Ротенбарги. Серед фігурантів списку глава адміністрації президента Російської Федерації Антон Вайно, його заступник Сергій Кирієнко, прес-секретар глави Російської Федерації Дмитро Пісков, помічник президента Сурков, прем'єр-міністр Медведєв, спікер Держдуми, спікер Ради Федерації. Деякі зазначених у списку росіян вже перебувають, власне, під санкціями. От хотілося б, пане Єгор, почути від ваш коментарі щодо цієї кремлівської доповіді, зокрема, згадати ту історію, що надійшла інформація, що список в останній момент був підмінений. От, чи видається вам, що його підмінили? Тому що, знаєте, сказали от після публікації цього списку, що фактично російський форус перекочував у цю кремлівську доповідь. Зробили, як це, копі-паст, скопіювали. Так, то скопіювали чи не скопіювали, і чи вірите в те, що список був підмінений? Я впевнений в цьому, що він був підмінений. Чому? Тому що довіряють
джерелам, таким як Андрес Асланд. Це людина фахова. До речі, я був у Сполучених Штатах у грудні минулого року, зустрічався саме з ним, і я йому довіряю, і він працював над цим документом, і він саме перший, хто заявив, що зміст цього документу було суттєво змінено. На вимогу з одного з високопосадовців, я не знаю, чи то Трамп, чи то держсекретар і так далі. Але Аслан про це сказав. Більше того, підтримав його Іларіонов, який також співробітник вагомого інституту Катона в Сполучених Штатах Америки, який також підтвердив, що також цей список було змінено. Але тут дві речі. Річ перша – це санкції не останні. Так, вони, можливо, декларативні, вони там не зачіпають економічних відносин, але все ж таки вони є. Більше того, я вам хочу сказати, що в Конгресі і взагалі протягом певного часу, певного року, 18-го, у Сполучених Штатах заплановано, якщо не помиляюсь, в Конгресі біля 4 чи 5 заходів щодо санкцій проти Росії. Тобто вони далі будуть продовжуватися. До речі, це підтвердив міністр фінансів Сполучених Штатів Америки. І друге, момент, який стосується України. Давайте так, Сполучені Штати Америки зробили хоч якісь санкції. Нехай вони будуть декларативні, але вони прийняті, весь світ їх обговорює щодо їх змісту. А санкції стосуються того, що Росія, проти Росії фактично, тому що вона втручається в ситуацію в Україні. А де взагалі українські санкції проти Росії? Їх немає. Більше того, ви сказали про 96 мільярдерів. Я вам хочу сказати, що я нарахував близько 14-15 мільярдерів, які мають бізнес в Україні. Це брати Ротенберги, я можу перерахувати прямо всі прізвища, щоб не помилитись. І біля 15 людей мають бізнес в Україні. Це Ocean Plaza у Києві, мережа заправок, раніше вона називалась так, я не знаю, як вони зараз називаються. Амік, якщо не помиляюся. Так, ось. Тому певний бізнес є. А реакції влади немає ніякої. Не Ради національної безпеки і оборони і так далі. Навіть декларативних певних таких санкцій, заяв також немає. Тому просто у світу і у Сполучених Штатах Америки є запитання. Хто в першу чергу потерпає від війни? Україна чи Сполучені Штати Америки чи Європа? Чому Європа і Сполучені Штати Америки повинні терпіти якісь збитки, повинні робити якісь кроки, а Україна не робить нічого? Не розриває дипломатичних стосунків, не робить візовий режим з Росією, і так далі, і так далі. Тільки Росія на офіційному законодавчому рівні визнана ось декілька тижнів тому. Оце велике запитання. І це велике розуміння виборцям, що ця держава, ці очільники держави не хочуть робити нічого, щоб розірвати будь-які стосунки з Росією, дипломатичні, економічні та тощо. Але зрештою, навіщо було підміняти ось цей кремлівський список, представлений, власне, Мінфіном Сполучених Штатів Америки? Тому що він скомпрометував взагалі наявність цієї доповіді. Тобто, з посмішкою поставилися навіть у самій Російській Федерації. Дивіться, таке є, але, по-перше, є ще секретний документ, який ми не знаємо, і який, не раптово він секретний, я думаю, що він змістовний. І друга історія, ще раз кажу, що це далеко не останні санкції щодо Росії. Є закон, який був прийнятий в 2015 році, якщо я не помиляюсь, 3364, який прям закон, який там є певний перелік засадничих таких засад щодо застосування санкцій Росії, Північної Кореї і Ірану. І на основі цього закону приймається, урядом розробляються усілякі санкції. Тому я впевнений, що навіть ось у лютому та восени цього року треба чекати від Сполучених Штатів Америки більш чітких, точкових санкцій. Тобто вони будуть продовжуватись. Більше того, до речі, коли я був у Сполучених Штатах Америки, той же Асланд казав про, Іларіонов казав про те, що санкції мають бути точково проти навіть певних олігархів.
Тобто, ну, є певні дві концепції. Тобто, одна концепція, коли робляться загальні санкції, від цього страждає народ, скажімо так, економіка Росії, і народ сплочається вокруг вождя, вокруг Путіна. Є інша точка зору, що треба робити точкові санкції проти там певних олігархів. І тоді олігархи стають нев'їзними, вони втрачають гроші і так далі. І, ну, і страждає в першу чергу така російська еліта. Тому я впевнений, що найближчим часом будуть такі точкові санкції саме проти ось певних осіб. Які особи, ну, покаже вже час. Пане Ігоре, ви от зазначали під час нашої розмови вже двічі про те, що у вас, власне, у грудні була поїздка до Сполучених Штатів Америки. Хотілося б дізнатися, власне, у якості кого ви відвідували США, і от ви вже зазначили, що мали зустрічі з паном Аслундом. Аслундом, Іларіоновим, Суд-Кантона, Кеннона, Держдеп. Тобто я був, ну, насправді, ну, скрізь, де можна було бути, о, скажімо, у топ-форматах штатів, де фактично приймається рішення. Я був як один з лідерів нашої політичної сили «Альтернатива», яка займається питаннями Донбасу. В нас є свій план щодо Донбасу. Це, до речі, не якийсь там секретний план, як часто їздять, презентують якісь секретні плани. Ми його розробили, ми його повідомили громаді, опублікували його в провідному виданні «Дзеркало тижня». Ось кожен, кого це цікавить, може подивитись. Ось називається він «Аксіоми реінтеграції». І в нас є, власне, бачення плану щодо Донбасу і як виходити з цієї кризи. Тобто в державі, ну, я думаю, що ви можете, і ви як журналіст, там будь-які громадяни можуть сказати, що ні в кого, ні в президента, ні в Кабміну, ні в Верховну Раду немає якогось власного проукраїнського плану. Ніхто не може вийти і сказати, оце наш план, ми будемо рухатись по ньому. Більше того, і навіть різні інституції, різні заступники міністрів можуть казати діаметрально протилежні речі. Це заплутує людей. Ми взяли на себе відповідальність і взяли на себе там, ну, розкрили певні питання. Як ми бачимо виход з кризи. Тому ми... Ваша поїздка – це були консультації? Тобто, да, це були певні консультації, певна презентація цього плану, як Сполучені Штати Америки дивляться на цей план, бо вони відіграють в цій історії не останню роль. Тому це така була звірка годинників щодо Донбасу. Якийсь результат ця звірка годинників принесла для вас? Ну, на жаль, ми виступаємо не як на офіційному рівні. Тобто я поїхав туди, ну, знаєте, як не президент, не очільник Кабміну і так далі. Там, більше того, це сталося, моя поїздка тоді була, коли був от цей такий, вибачте, я не знаю, треш у грудні щодо Соболєва, щодо Саакашвілі, щодо, ну, фактично дій президента. І, до речі, мене дуже вразило, що оце, знаєте, хибне уявлення, що Сполучені Штати Америки підтримують президента. Це все уявлення, нічого подібного немає. Усі чітко, адекватно усвідомлюють. І, до речі, той самий Аслунд, який вважається одним з найкрутіших експертів щодо України і Східної Європи, дуже і дуже критично скрізь висловлює свою думку, що Україна рухається у неправильному напрямку. Немає боротьби з корупцією, немає притоку інвестицій, ну, немає фактично реформ. І я просто, ну, як резюме можу сказати, що хибне уявлення у тих, хто думає, що у Порошенка все гаразд з Сполученими Штатами. Це не так. Але при цьому Америка надає свою допомогу, зокрема, чимало розмов точиться довкола тієї самої летальної зброї. Тобто це допомога Україні, не певній персоні, не певному там... Це допомога, правильно кажеться, що це допомога фактично українському народу. Вони чітко розуміють, що, ну, ми в певній небезпеці, ми в певних проблемах, і будь-хто тут не був президентом, вони готові допомагати. Фінансово, консультативно, ну і так далі, і так далі. Головне, що вони повинні бачити певне бажання, як там президент і Верховна Рада проводять реформи. Реформ вони не бачать. Ну, вони, знаєте, чітко розуміють, що пройшло там фактично 4 роки цієї влади, і немає жодного прізвища, ну, кого можна назвати влада, хто там за свої корупційні вчинки опинився за ґратами. Ну, жодного прізвища немає. Фактично, ну, це все, весь результат там оцих ось виступів Порошенка, він зводиться на нівець. Результату фактично немає. Дивіться, ми коли з вами почали говорити, власне, про цю кремлівську доповідь, ви зазначили про те, що санкції щодо Російської Федерації, вони запроваджуються Сполученими Штатами Америки, представниками Європейського Союзу. І вказали на те, що не запроваджуються відповідні якісь кроки, навіть економічні, якісь санкційні механізми із боку України. Чому цього не відбувається? І, власне, от знаєте, така є сумна статистика про те, що товарообіг, торгівля, до прикладу, із тимчасово окупованими територіями, вона не те, що не
не падає, вона навіть зростає з певним проміжком часу. Чому це відбувається і чому, власне, Україна не запроваджує ніяких відповідних механізмів щодо Російської Федерації у цьому контексті? Тут перша, напевно, і головна причина в тому, що президент знаходиться ще в тому стані, напевно, в тому поколінні, знаєте, радянського такого мислення, що Росія, Україна – це може навіть якісь братні країни і так далі. Це, розумієте, президент Порошенко знаходився там всі свої 50 років, можливо, там 40 років, там 30 років, в такій радянській парадигмі. В нього працював бізнес в Росії, він часто їздив в Росію, він комунікував з певним, я впевнений, що навіть продовжує комунікувати з певними російськими політиками і так далі. І я думаю, що він так чи інакше боїться підривати ці мости. Так? Але заяви президента свідчать про інше. Так, ось в тому то і справа, що одна історія, коли ти робиш просто заяви, знаєте так, для людей, а люди ж не сприймають зміст, ніхто ж не буде відкривати, читати закони, рішення Ради національної безпеки і оборони. Всі слухають президента. Мільйони людей його послухають, але одиниці відкриють закони і інші нормативну базу. Тому заяви будуть одні, тому що він хоче виграти вибори, наступні вибори. І, до речі, всі рішення, які зараз будуть прийматися президентом, вони будуть прийматися з призми виборів. Навіть той поки що законопроект щодо реінтеграції Донбасу, він також був прийнятий. Чому? Тому що Порошенко йти на вибори. Тому що у кожне село, місто, зустріч людей, де він буде зустрічатись, йому будуть задавати питання, а чому в нас АТО, а чому, і так далі, і так далі. Йому треба відповідати. І, до речі, оце прийняти парламентом рішення про цей нібито реінтеграцію Донбасу – це одна із відповідей. І відповідаючи на ваше питання, чому він про це говорить? Тому що хоче виграти вибори. А насправді зміст зовсім інший. Сваритись з Російською Федерацією він ніяк не хоче. Але дивіться, якщо йти за такою логікою, якщо мета президента виграти вибори у 2019 році, і фактично його кроки будуть спрямовані на, скажімо, розширення, підвищення свого електорату, то навпаки ці кроки можуть бути більш радикальними для того, щоб переконати певну частину населення, власне, свій електорат у тому, що ми не тільки визнаємо Росію Україною агресором, як це вже, власне, зазначено у законопроекті, який ви згадували, але ми й вчиняємо певні, скажімо так, більш радикальні кроки для того, щоб засвідчити, власне, свою позицію. Якщо йти за такою логікою, то навпаки його рішення мають бути більш, знаєте... Ви хочете сказати, жорсткішими та рішучими? Так. Ні, насправді ось в тому-то і справа, що найбільш рішуче рішення для нього – це заборонити соціальну мережу ВКонтакті. Це такі санкції. Ось, ВКонтакті вони забороняють, Mail.ru і так далі. А фактичні якісь точкові рішення, особливо, які б'ють по конкретним прізвищам, по конкретним олігархам, це мільярдери. І Порошенко сприймає їх як певних гравців. І, можливо, навіть боїться їх, я не знаю. Тому не свариться з ними, тому не робить цього. І фактично в тому-то і біда, що в нас є певні такі декларації, а рішень немає. Більше того, згадайте ситуацію щодо блокади. Фактично, ось так, давайте так. Хто ввів блокаду офіційно своїм рішенням? Ввів президент її. Хоча до цього він був проти блокади. І парадоксально, але зараз ось у своєму офіційному листі, який він опублікував у журналі «Нове время», «Новий час», декілька тижнів тому, він критикує блокаду якихось ура-патріотів, і нібито Україна недоотримувала якісь 1–1,5% ВВП. Так в чому шизофренія? Він увів блокаду і критикує це рішення. Де тут логіка? Це перше. І друга історія. Якщо мова йде про певні відсотки до ВВП, не можна вимірювати національну безпеку відсотками до ВВП. Є певні виклики національної безпеки. І торгівля з окупантами, цим вугіллям, загрожувала національній безпеці. Це окреме питання, я можу присвятити йому час, але це факт. Тому президент не хоче приймати таких конкретних, практичних рішень. Він хоче говорити гаслами. Добре, тоді, якщо зараз, пане Ігоре, від вас лунає фактично досить критичні зауваження щодо позиції президента, хто
хто має альтернативу? Ну, наприклад, знаєте, коли говорили про ось цей законопроект щодо так званої деокупації, реінтеграції Донбасу, говорили про те, що, до прикладу, там Батьківщина, так, вони досить, скажімо, там жорстко говорять про те, що потрібно розривати дипломатичні відносини з Російською Федерацією, але при цьому і, скажімо, експертне середовище політологів говорили про те, що ніхто з Батьківщини на себе таку відповідальність не готовий взяти. Хто готовий взяти на себе відповідальність тоді за певні політичні рішення? Ви знаєте, ну, я думаю, що люди, ну, давайте так, за певні політичні рішення мають, ну, їх повинні вчиняти офіційні особи, тобто президент. Я сподіваюся, що через рік прізвище Порошенко зміниться на інше прізвище. Від нас залежить, на кого це зміниться. Я дуже сподіваюся на єдиного кандидата від опозиційних сил. Ось, їм бути, ну там може бути декілька прізвищ. Ось, це перша позиція. І дуже сподіваюся, навіть впевнений, що там, от з цього переліку знайдуться люди, які можуть взяти на себе відповідальність. Тобто, ну, я можу перерахувати прізвища політиків, які підтримують ці досить жорсткі дії і брали на себе відповідальність. І я, наприклад, ну, готов взяти на себе відповідальність, щоб приймати ті рішення, які будуть на противагу Росії. Цей законопроект, до речі, який визнає Росію агресором, треба було приймати ще в 2014-2015 році. І я про це на фракції Блоку Петра Порошенка говорив. Фактично єдиний. Можете подивитися стенограму або спитати у колег. Ніхто мене тоді не слухав. Ну, а коли, звичайно, Порошенку треба було, президенту вже треба було, ну, хоч щось робити, бо ні з чим йти до людей, ну, він голий з точки зору того, що обіцяв. Ось, тоді вже Верховна Рада прийняла це рішення. А кому є з чим іти? Ви знаєте, я ж не аналітик політичних партій. Мені здається, що... Ви говорите, от, що ви чекаєте на якогось єдиного кандидата від опозиції. Хто це має бути? Тому що опозиція, вона так само досить фрагментована. Є опозиція всередині коаліції, є, там, скажімо, опозиційні політики, наприклад, представники «Самопомочі», які підтримують Міхеїла Саакашвілі. Опозицію всередині коаліції ми одразу відсуваємо, тому що, ну, це і є коаліція, так? Є опозиція про європейського вибору. Тобто є опозиційний блок, який також себе називає опозицією. Є коаліція європейського вибору. Туди входять Михайло Саакашвілі, Єгор Соболєв, там, Мустафа Найєм, єврооптимісти. Туди входить наша політична сила «Альтернатива». Туди входить Садовий, Гриценко, Чумак і так далі. Якщо ми говоримо про президентські вибори, ну, бо вони ось, і зараз вже треба приймати рішення, нам треба визначитись єдиним кандидатом. Як визначитись? Одна справа, всі кандидати в президенти повинні заявити про свої амбіції, сісти за стіл перемовин, домовитись, або якщо вони домовитись не можуть, треба поставити їх в такі умови, щоб вони все ж таки висунули єдиного кандидата. Це може бути соціологічне опитування і так далі. Головне, щоб вони погодились. Принаймні зараз від Гриценка, Чумака, Наливайченка, там, я не знаю, Садового, я не чув позиції, що вони відмовляються від створення єдиного кандидата. Вони всі на слова готові. Тобто їм вибір. Або сідайте, домовляйтесь, якщо домовитись не можете, приймайте правила гри, за якими ви зможете домовитись. Тобто там соціологія і так далі, але певний механізм є. Тобто ми отримуємо фактично таку досить велику опозицію, ви гадаєте, упродовж 2018 року? Так, велику опозицію. Інакше, дивіться, можливості перемогти Петра Порошенка немає. Потрапити в парламент є. Ми всі туди можемо потрапити. Ми всі там вже були. Ну, принаймні я, там, Гриценко там, і інші. Але перемогти Порошенко немає. Більше того, перемогти зі своїм змістом. Тобто нам ще зараз треба думати не як перемогти, бо тут плюс-мінус стратегія зрозуміла, а взагалі, що після Порошенка? Тобто має бути зміст і відповіді на досить конкретні питання. Ми згадували вже кілька разів впродовж нашої розмови, власне, документ, ухвалений парламентаріями попередньої сесії. Ось це законопроект щодо реінтеграції і деокупації Донбасу. Ви сказали про те, що його потрібно було приймати раніше. Чимало було критики так само на рахунок цього документу. Але документ ухвалений, Росія визнана країною-агресором, власне, і представники «Самопомочі» говорили, що
це було важливо закріпити. Саме тому вони, так само виступаючи на початку із критикою цього документу, згодом пішли на те, що фракція проголосувала. Механізм реінтеграції, який він? Він закріплений у цьому законопроекті? Давайте так. Вочевидь, ви скажете ні. Тоді який він? Добре, дякую, що ви відповіли за мене на питання. Питання дуже змістовне. Скільки в нас є часу, я буду намагатись відповісти дуже стисло. Перше, якщо б ви в мене спитали, чи голосував би я за цей законопроект, так, голосував. Основна позиція, чому б я голосував, тому що на юридичному офіційному рівні Росія визнається як країна-агресор. Це крапка. Друга історія щодо реінтеграції. Ніякого відношення цей законопроект до реінтеграції немає. Бо реінтеграція – це комплекс дій уряду та виконавчої влади щодо наближення тієї території до України. Тобто це інформаційна політика, соціальна політика, комунікація з людьми, ну і так далі, і так далі. Цей законопроект має тільки оцю засадничу позицію, що Росія є агресором. Все. Крапка. Ви б за це проголосували? Я б за це проголосував, за це треба було проголосувати. Але реінтеграція – це дещо інше. Це оцей, скажімо так, план, з яким ми поїхали у Сполучені Штати Америки. Це відповідь на питання, до кого застосовувати амністію, до кого не застосовувати, кого карати, кого не карати, як розмінувати територію. Ну і так далі, і так далі. Що взагалі ми... Чи є в нас бачення, коли ми зайдемо на ту територію, не кажу якщо, коли, бо є питання часу, взагалі, які будуть там правила? Тобто ми будемо одразу проводити вибори, чи треба влаштовувати військово-цивільні адміністрації? Де ми візьмемо тисячі чиновників, які повинні мати там, условно кажучи, прокурори, судді, вищу юридичну освіту, вони мають бути проукраїнськими, так? Де ми їх візьмемо? Чи є у держави України такий план? І от ми, наприклад, для себе відповідали на це питання, на жаль, мало часу, кожен може ознайомитись з «Дзеркалі тижня», ми детально прораховували ці моменти. На жаль, зараз в держави такого уявлення взагалі немає, незважаючи на те, що держава має все. І наукові інститути, і бюджети, і там механізми для того, щоб залучувати певні наукові кадри. Держава цього не робить, держава не відповідає на це питання. Але дивіться, пане Ігоре, ви сказали от про амністію, так, чи потрібно проводити вибори чи ні, як розмінувати територію, якою має бути там соціальна політика на цих територіях. Але одне питання пропустили ми, мені цікаво почути на нього відповідь. А як ми зайдемо на ці території? Фактично, допоки там є представники терористичних організацій, кадрові російські військові, це питання важливе. Це, по-перше, це центральне питання. По-друге, ви просто сказали, незважаючи на те, що зараз такої чіткої відповіді на це питання немає, це не говорить про те, що не треба думати про інші питання. Тобто треба думати і взагалі реалізовувати. І до речі, питання, що ми будемо робити з Донбасом і на що він взагалі нам потрібен, що ми будемо з ним робити, воно центральне і перше, ніж як припинити війну. Бо ми повинні усвідомити, за що ми воюємо. І коли ми відвоюємо цей Донбас, неважливо на військовому чи дипломатичному рівні, ми повинні розуміти, що ми взагалі з ним будемо робити. Тепер, повертаючись до вашого питання, у нас також є чітке усвідомлення, що треба змінювати формат. Це не панацея, бо ніхто вам, ні будь-який експерт, ні політик не скаже, ось робіть там перші, друге, третє, і ви повернете Донбас. Але я бачу, наприклад, що Мінськ не працює, взагалі не працює, коефіцієнт корисної дії – 0. Але заручників ми звільняємо? Заручників звільняємо, але не завдяки Мінському процесу. А завдяки чому? Завдяки певним перемовинам Путін, Медведчук, Порошенко. Оцей трикутник, тобто ви не побачили певних там перемовин у якійсь мінській підгрупі, і завдяки цьому було звільнено заручників. Ми бачили в мережі розмову Путіна і Медведчука. Ми бачили, що цей навіть процес будуть використовувати політично, як там Порошенко буде фотографуватись і піаритись з заручниками. Це нормально, це нехай хто завгодно піариться, нехай тільки наші люди, наші хлопці повернуться додому. Це факт. Ось. Але я ж кажу, що Мінськ не працює, тут треба шукати альтернативу. Залучувати Сполучені Штати Америки, можливо, повертатись до бухарестського формату, використовувати нормандський формат, але шукати альтернативу. Те, що ми зараз бачимо з заяв президента, він каже, ніяких альтернатив Мінську немає. Крапка.
Ну не можна так говорити. Тим більше, якщо ми говоримо про площадку, яка не дає ніяких результатів. Шукати ці альтернативи треба. Більше того, ми бачимо зацікавленість Сполучених Штатів Америки до процесу. Чому зацікавленість? Бо Волкер із Сурковим зустрічаються вже 6-й раз. Це відбувається поза мінським форматом. Добре, так, є якийсь формат, який вже, знаєте, можна назвати Волкер-Сурков, але при цьому Мінськ – це, на противагу от вашим словам, хочу сказати, що Мінськ – це той формат, власне, де є, під яким є, власне, підписи представників ОРДО. Кого? Кого? Платніцького, якого вже фактично немає. Його зберігають фізично, тому що, до речі, є підпис. Тобто його відсторонили, але не вбивають, скажімо так. Чому? Тому що але ці персони, вони ж можуть піти, знаєте, в дисонанс, можливо, із своїми кураторами з Російської Федерації. Я думаю, це фактично питання часу. По Моторолі, Гіві, там іншим, певним таким цим псевдогероям ЛНР, ДНР, ми вже бачили, яка з ними розмова. Там розмова дуже коротка. Добре, зараз ще одне питання коротко щодо Донбасу і до ще однієї теми перейдемо. Власне, багато говорять про можливість ведення миротворчої місії на Донбас. Спершу представники Росії говорили про те, що блакитні каски тільки за участі наших миротворців. Ми сказали про те, що ми не можемо допустити присутності миротворців країни-агресора. Миротворча місія на Донбасі допоможе вирішити питання чи ні? На жаль, в тому форматі, як вона прописана в матеріальній частині, вирішити конфлікт на Донбасі не допоможе. Просто громадянам може, знаєте, так здаватись гучно, що приїдуть якісь миротворці на залученням якоїсь військової техніки і просто змусять російські війська припинити обстріли. Ні, такого не буде. Мова йде там фактично про 800 людей, які фактично будуть охороняти спостерігачів ОБСЄ. Тобто фактично йде мова, що хтось буде охоронцем в ОБСЄ, а ОБСЄшники будуть здійснювати свою місію. Все крапка. Тобто я, якщо чесно, не думаю, що саме в такому форматі, який пропонується, він перенесе дуже багато користі. Більше того, до речі, 18-й рік – це рік, в якого закінчується місія ОБСЄ. І нам треба думати взагалі зараз про нову місію. І українській владі вже зараз готувати пропозиції, якої взагалі нової концепції ОБСЄ. Бо ОБСЄ, вибачте, але наладом дишать. Коефіцієнт корисної дії також дуже і дуже низький. І ми б зі своїм досвідом, зі своїм конфліктом мали б внести певні пропозиції, як покращити роботу ОБСЄ. Ще одна тема, до якої хотілося підійти і з вами, пане Єгоре, власне, це питання міського голови Одеси Геннадія Труханова. Тому що ви чи не перше писали тоді про, власне, наявність у нього російського паспорта. Власне, міський голова Одеси Геннадій Труханов не з'явився 5 лютого на апаратній нараді у мерії, попри те, що його чергова відпустка завершилася 4 лютого. Власне, про це повідомляє Радіо Свобода. Апаратна нарада знову пройшла без його участі. Засідання провів тимчасово виконувач обов'язків Одеського міського голови Анатолій Орловський. На запитання, де зараз перебуває Труханов, Орловський відповів у Києві. Власне, як відомо, минулого понеділка, 29 січня, Труханов, хоча і повернувся із другого поспіль закордонного відрядження, на роботу так і не вийшов. Раніше Труханов взяв відпустку за свій рахунок до 4 лютого. За даними місцевих ЗМІ, мер перебував поза межами міста з 26 грудня, коли почалася його чергова відпустка. Спочатку Труханов планував відпочивати до 18 січня, але в останній день продовжив відпустку до 21-го. Потім несподівано оформив собі відрядження до Афін. З Греції він полетів до швейцарського Давосу, де повинен був перебувати до 28 січня. Власне, одеське видання «Думська» припускає, що все це може бути пов'язано із активізацією роботи НАБУ по справі Краяна. Власне, пане Єгоре, де подівся міський голова Одеси пан Труханов, як гадаєте? Тут все очевидно приховується від НАБУ. Він знає, що фактично, якщо він повернеться в Україну, то наручники можуть одягтись на його руки. Ось, до речі, ви згадали просто щодо паспорта, розкажу дуже коротку історію. Коли я приїхав в Одесу і почав питати щодо Труханова, усі одесити, рядові одесити знали про те, що в нього є російське громадянство. І коли я публікував документи, це було дуже серйозний резонанс, але я ж кажу, що в Одесі це ні для кого не було новиною, усі про це знали. І зараз мене дуже, бентежить мовчання влади
ні адміністрація президента, ні Кабінет міністрів, ні Верховна Рада, сьогодні була погоджувальна рада у Верховній Раді, про це інформації нуль. Я думаю, що можливо вони якось по-іншому сприймають процес децентралізації, можливо вони думають, що якщо немає очільника міста, то все добре, але ситуація дуже критична. Тобто Труханову, просто процес такий, юридично я поясню, що Труханов боїться, що йому вручать підозру про скоєння злочину. До чого цього процесу не було. І як тільки йому вручать підозру, все, він буде не виїзний. І я думаю, що там протягом певного часу навіть може опинитись за ґратами. 72 години дається, якщо не помиляюся, з того часу. З того часу так, але я думаю, що зараз просто Труханов сподівається на певні перемовини, там виходить і на адміністрацію президента і так далі, щоб якось зарішати цей процес, але є єдиний нюанс. Просто я вискажу власну думку, що НАБУ є фактично максимально незалежним органом. І домовитись з адміністрацією президента, з прокуратурою, по старінки, як вони завжди це робили, просто не вийде. Тому я прогнозую, що, на жаль, місто Одеса залишиться без мера певний час, але тут наше завдання вже змусити Верховну Раду і Кабмін реагувати, щоб вони призначили дострокові вибори і місто знову ж таки отримало нормального проєвропейського демократичного лідера. Власне, я зазначу для наших глядачів, що сам міський голова Одеси Геннадій Труханов вважає, що поширення інформації про наявність у нього російського паспорта – це провокація. Закликав не вірити брехні і чуткам у відповідь на прохання журналістів прокоментувати ситуацію із паспортом, власне, Російської Федерації. Пане Ігоре, звідки цей паспорт взагалі взявся? Я вам хочу сказати, що насправді, коли я публікував ці дані, вони були дуже конкретні. З фотокартками, з печатками, з підписами і так далі. Інформацію я взяв з власних джерел, я не можу їх розкрити. Паспорт звідки у Труханова російський? Та звідки? А звідки в шпигуна Російської Федерації може бути російський документ? Тому що він шпигун, фактично. Це не якийсь там Штірліц. Це такий політичний шпигун, який з Російської Федерації, який там за допомогою певних кримінальних кіл, Ангерта, який зараз знаходиться в Лондоні, минулому там кримінальний авторитет, він керує Одесою. Все, росіянам це вигідно. Росіянам вигідно, щоб Маріуполем, і певними східними і південними областями, регіонами України керували фактично їх люди. Як це зараз є на Донбасі? Порошенко ж, до речі, повертаючись до нашої розмови, Порошенко не саджає тих людей, які закликали до приєднання до Росії, проводили референдуми і так далі. Ми вже 3 місяці, в нас є доказова база щодо Труханова, мера сепаратистів, не можемо зустрітися з головою Служби безпеки України. Приходимо в день прийому його, він від нас убігає і не зустрічається, бо йому просто нічого сказати. Бо Служба безпеки України покриває таких, як Труханов, і на сході країни. Тобто може скластися така ситуація, що відпустка Труханова буде продовжуватися і згодом він просто зникне з поля зору? Фактично, так. Я не пам'ятаю, чи були за нашу історію України були такі випадки, коли хтось, ось, наприклад, як Клюєв, депутат Клюєв, який є депутатом Верховної Ради, але просто який втік до Росії і сидить там. Депутатські повноваження в нього є, але він сидить в Росії. Так само і Труханов буде десь там в Анталії сидіти, але я ж кажу, що тут треба реагувати владі, приймати владі рішення. Верховна Рада, ми ж в парламентсько-президентській республіці, і Верховної Ради є такі повноваження. Підняти це питання, виявити, чому Труханова немає. Якщо це буде продовжуватися там ще місяць, треба припиняти його повноваження і призначати там нові вибори. Більше того, до речі, Думська це повідомила, є велика небезпека, що якщо Труханова не буде, виконуючим обов'язків буде секретар міської ради, а це там, не хочу говорити подейкою, це в мене є з власних джерел, що секретар – це людина Гончаренка, який депутат від блоку Петра Порошенка. Тому Одесі потрібні нові місцеві вибори, на яких би у демократичний легітимний спосіб з'явився новий лідер і міський голова Одеси. Пане Ігоре, ви сказали про те, що ходили до Служби безпеки України з приводу пана Труханова. Чи взагалі відкрито кримінальне провадження? По Труханову? По Труханову. Ні, не відкрито. Служба безпеки України не відкрито. Я знаю, що НАБУ відкрило 4 кримінальні справи
де Труханов проходить як свідок. Тобто він зараз може опинитися, якщо йому вручать підозру, він приїде в статусі підозрюваного. Ось, але він проходить як свідок по 4 справах. Там щодо аеропорту, і так далі. Там досить змістовні справи. Тому Труханов це чітко розуміє, що рильце в нього в пушку і боїться приїздити до України. Ви особисто в СБУ носили якісь докази? Так, я просто хотів вам сказати, скільки разів це було, але збився вже з підрахунку. Я можу сказати, що останні 3 місяці ось я, Денис Казанський, Денис Каплунов, Олексій Мітасов, ми підготували ось таку папку доказів щодо не тільки мера Одеси, але й взагалі усіх мерів, зрадників, сепаратистів, які на Сході. Там більше 20 прізвищ, підкреслюю, з конкретними доказами, з фото, з відео, там все це є на флешці. Ми це передавали в СБУ, ми хотіли зустрітися з головою служби, він зустрівся. Я навіть не хочу коментувати, чому. Я думаю, ви також здогадуєтесь, чому, тому що йому нічого сказати, і тому що фактично він покриває їх роботу. Пане Єгоре, буду вам дякувати за розмову і за візит до нашої студії. Дякую вам. Єгор Фірсов, народний депутат України 7 і 8 скликань, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить «Заман» у викладі Ескендера Маметова. Ми вже зовсім скоро повернемося до цієї студії. Дякую, що залишаєтеся із АТР.